Слов'янськ відзначив Всеукраїнський день олімпійського вогню. Зранку 20 липня вулицями нашого міста проїхали велосипедисти з олімпійською символікою. Стартував велопробіг поряд з центральною площею, а фінішував біля Солоних озер Словкурорту. Буду слідити за Олімпіадою, вона скоро почнеться. Це праздник для всієї моєї сім'ї. Сім'я, в принципі, вся спортивна. У нас у всіх членів сім'ї є велосипеди. Це 5 велосипедів, навіть 6 вже. У моей дочки есть велосипед, поэтому это мы ждем этого, конечно, будем смотреть. Может быть, даже купим большой телевизор. Дай бог нашим победы, либо каких-то хотя бы медалей, мы на это надеемся. Прошлая Олимпиада показала, что мы можем. На підтримку олімпійського руху на пляжі «Маленька Куба» відбулися показові виступи слов'янських спортсменів. Своє вміння демонстрували вихованці відділення греко-римської боротьби слов'янської спортшколи – тренер Ігор Малишанський та спортивного клубу айкідо «Мушин» – тренер Артем Дерев'янко. Розвиваємося, тренуємося, розвиваємо розвиття особистості, звісно, в першу чергу. Формируем спортивный дух, стремление к достижению высоких целей. Ну, спортом надо заниматься всем. Олимпиада – это стремится каждый, мне кажется, каждый спортсмен. Это мечта у каждого Олимпиады. И хочу пожелать нашим спортсменам на Олимпиаде, чтобы больше золотых медалей заняли во всех видах и достойно показали нашу страну. Потому что судят по спорту, а стране. Завершилася естафета олімпійського вогню змаганнями з плавання на відкритій воді. Спробувати свої сили могли всі бажаючі – від мала до велика.